В одеському пологовому будинку номер 5 у вікні життя залишили немовля. Сигналізація спрацювала у 9 годині вечора 15 лютого. Медики одразу виявили дитину та оглянули. Стан здоров'я хлопчика задовільний. Його вага становила 3 кілограми 200 грамів. Зазначається, що новонародженого залишили разом із речами та запискою. У ній була інформація про те, коли народилося немовля, коли його востаннє годували, та те, що хлопчик не зареєстрований. Наразі дитину для нагляду перевели до Одеської міської лікарні. Еще в 2014 году были установлены окна жизни во всех родовспомогательных учреждениях города, которые помогают спасать жизни наших новорожденных. Когда мама оказывается в сложном социальном положении, у нее есть выбор – либо передать ребенка в руки врачей и в безопасном месте, и вместе с тем остаться, скажем так, инкогнито, или же рисковать жизнью ребенка, оставлять в каких-либо других местах. Необходимо отметить, что ребенок ухоженный, и, скорее всего, что мать ребенка знакома и с принципами санитарии, гигиены и ухода за ребенком. Зазначу, що вікно життя – спеціальний пункт при пологових будинках Одеси, де жінка, яка хоче відмовитися від новонародженого, анонімно може залишити своє немовля. Поки що таких пунктів у місті кілька. У Суворовському районі – у дитячій міській клінічній лікарні номер 3, у Київському районі – у пологовому будинку номер 7, у Приморському районі – у пологовому будинку номер 5. Відомо, що з 2019 року завдяки вікнам життя було врятовано понад 10 малюків.